Все, в хаті чистота. А на тобі! Все, будь чемна, не бався. Сиди тихенько, бо священик має прийти хату крупити. Мамо, але ми вже як 2 дні нічого не чіпаємо, бо священик має прийти. Сьогодні вже точно буде. Мені дзвонила Марійка з сусідньої вулиці, вони вже його бачили. Так що скоро і в нас буде. Ага, буде. Щось сумніваюся. А ти там краще не в телефоні сиди, а йди швиденько ялинку розбери. Давай, давай. Добре. Стоп, стоп, або ні, краще нехай стоїть. То розбирати чи ні, не розумію. Та вже потім розбереш. Нехай священик побачить, яка в нас ладна ялинка. То до нас скоро священик має прийти, а він собі сидить тут і їсть. Я в шоці. Та я вже 3-й день не їм, бо нема права, щоб якась дрібка впала. Ой, не їсть, він бідний, схуд вже як. Давай сюди. Та дай хоч доїм. Потім доїж, де краще переодягнися в щось нормальне. Я взагалі вже йду до кума, маю йому там дещо допомогти. Ага, допомогти. Знаю, знаю я, чого ти туди йдеш. Дзвони до кума, кажи, що ти не прийдеш. Тьфу, вже зовсім не маю права щось робити в тому житті. Ой, який бідненький. Скажу священнику, щоб добре тебе покропив. Угу, то тебе треба добре покропити. Ксьонзде, ксьонзде! А де він вже? Та вже від тітки Гальки сусідки виходить. Бігом всі, шикуйсь. Так, капітане. Так, це віддай сюди. Жвачку виплюнь то бігом. А ти кепік той в хаті зліми. Христося рождає, отче, заходіть, раді вас бачити.